Ён вам даў святое права спавядаць, служыць імшу, святаром вас паставіў. Дзякуй вам сказаць хачу. Хай Христос дае вам ласки, дапаможа, даст спакой, ну а дзеці падтрымаюць вас малітвою сваёй. Поважаний ксьондз Володимир, віншуємо вас сакраментом святарства, з пожаданнями усіх Божих ласкав на кожний день святарського життя. Жадаємо вам нездобної опіки Маті Божої, щодрих даров Духа Святого, моцного здоров'я, духовних і фізичних сил, терпливості, щодрого пльону на Божій мірі. Нам хочеться сердечно подякувати вам за вірну працю у нашій парафії, за молитви у наших інтенціях і наших просьбах, за змістовне казання, за терпливость, за ваше доброе серце до нас, за глибокую віру і любов до людей. Нехай милосердний Бог благословляє вас на нові справи і неспинно допомагає у служенні Єсусу, людям і Костьолу. Маті Божия і Дух Святий наповняють ваше життя вірою, надією і любов'ю. З повагою до вас, ваші парафіяни, прийміть квітки від нас. Восьмик задоволенный. Ну, про восьмика то мы уже ведаем историю. Ну, але этому восьмику на этого восьмика ускладено вельми отказное задание нести на себе самого Иисуса.